Друзі, всім привіт! Мене звуть Віталій Жогов. Сьогодні хотів би записати нове відео з приводу сайта сервісу TransferGo, як переводити кошти на Україну з Польщі. Тому що деякі банки, наприклад, такі як ПКО, не дає переводити кошти в авторежимі. Я вам зараз покажу, як переводити кошти. І як можна кошти переводити взагалі безкоштовно. От беремо відправити гроші. Тут ми вибираємо, звідки куди хочемо відправити, вибираємо суму. Я тут просто поставлю 10, так як мені не потрібно багато переводити. Далі ми беремо, коли ми хочемо отримати кошти. Тут ми вибрали. І далі, тут важливий момент. Якщо ви виберете дебетова або кредитна карта, якщо у вас банк, наприклад, Millennium, то кошти переведуться в авторежимі. Якщо банк у вас, банк польський ПКО, гроші не переведуться. Тому вибираємо банківський перевод. Нажимаємо продовжити. Вибираємо, кому ви хочете перевести. Якщо у вас немає там ще кому, то вказуйте в ручному режимі, там все дуже просто. Далі. Ось тут ми маємо, що і куди ми маємо перевести. Хто отримувач, суми, все. Тепер нажимаємо далі, підтвердити дані. Ось. Тепер дуже важливий момент. Ви повинні зайти в свій мобільний банк, такий як банк ПКО, наприклад, чи Millennium, якщо ви хочете безплатний перевод. Ну, ПКО ви без варіантів, ви мусите тільки так переводити, тому що по-інакшому ви не переводите. І відправляєте ці кошти в ручному режимі. В банку ПКО ви вибираєте пшелив крайовий або перевод, вибираєте ось кому, номер получателя, от номер счета, це куди ви відправляєте, ціль перевода. Це у вас там буде ніби назва переводу. І тоді, коли ви це все зробили, і сума, от, 10 злотих, наприклад. І сум, коли ви це все зробили, нажимаєте «Я вніс депозит» і все. Тоді гроші тільки так переведуться. Якщо ви візьмете в авторежимі грошей, ви не переведете, так як банк ПКО блокує автоперевод коштів на цей сервіс. Ось так, друзі, набагато все простіше, бо знаю багато людей, стикається з такою проблемою. Всім дякую за увагу, буду дуже вдячний за ваш коментар та підпис на канал, також лайк. Всім дякую, до наступних відео.